Чи може Путін виграти цю битву? Ні. Ні, бо ми з вами не маємо права, програти. Чи може ця війна згаснути на лініях, які є зараз? Ні. Бо жодних ліній для зла не існує. Що 80 років тому, що зараз. А якщо хтось сам спробує намалювати тимчасові лінії, це дасть лише паузу перед новою війною. Зараз це так само, як і тоді, коли зло розгортало свою агресію проти сусідів у 1930-х роках. Гітлер долав лінію за лінією. Так само це робить сьогодні і Путін. Вашу бойову авіацію, блискучі винищувачі, які під управлінням українських пілотів доведуть, що Європа міцніше. Міцніше, ніж зло, яке посміло Європі загрожувати. Зараз, як 80 років тому, можемо це довести. Могутність нашої єдності, могутність союзництва, могутність наших спільних ідеалів.